Першими на цю сцену запрошується гурт «Викрутаси» з міста Соснівка. Минулої програми за невдале виконання хіта «Одна калина» викрутаси потрапили у номінацію на виліт. Судді забажали почути «Ой, чий то кінь стоїть у стилі самби». Хлопці, ви готові? Нагадайте, будь ласка, яка в них була задача? Значить, у них було таке завдання, всім відому українську пісню «Ой, чий то кінь стоїть», спробувати заграти в стилі самба. Готові, самба, хлопці? Ді Жанейро. Кілька це хвилин, щоб ви розташувалися собі на ваших робочих місцях і вперед. Пас гітарист заховався за трубачом, от він намагався якраз там, от где-то так. Якщо ти, братчику, потягнеш за собою всіх решту і ви ламбаду підключите, то просто ціни вам не буде. Воно особливо вам з трубою на передньому плані станцювати ламбаду, це буде дуже пікантно до цього номера. А так, загалом музично, мені це дуже сподобалось і дякую вам за то. Дуже добре, що ви крутаса задали такий дуже хороший тон і дуже високу планку поставили. А що в тебе в руках? Це алкотестер чи що? Ні. Еріка, йди сюди. Дивися, я хочу що то за цяцька? Якийсь гурт, який з номінації вилетить, взяти під своє крило і стати справжнім продюсером. Бачите, є такий шумомір. От дивися, в нас є там різні гурти, і я зараз хочу, щоб вони оцінили, як виступив у нас гурт «Викрутаси». Шановні гурти, наскільки вам сподобалися «Викрутаси»? О, все. Все, люкс, люкс, все. Я вас заміряв викрутаси, будь ласка, займайте свої місця в залі. Так, результати свого шумоміру я зараз не буду розказувати, тому гурт, який потрапить під моє щасливе продюсерське крило, він буде визначений в кінці вже, коли я буду мати всі дані мого шумоміра. А ми сюди будемо запрошувати, напевно, наступний гурт, який в номінації. Ви чудово виступали всі троє, і якщо б ми вибирали, ми б не змогли з вас вибрати переможця. Тому шумомір показав, що гурт «Викрутаси» набрали 112 балів, «Руснаки» – 108 балів і «Живий звук» – 106,8. Переможцем стає гурт «Викрутаси». А вас чекає сюрприз і невеличкий подарунок від молодого і молодої. Я це у верховину не годин м'ясо, я вже старий, так що ми цю подарок цей журі даруємо. Це вперше на Лабук Соу, коли музикантів закидали не помідорами, а гарбузом.